Привет, друзья! Снова на канале Vital Way. С вами Виталий Пискун. Продолжаем историю нашего города. 1956 завод имени Карла Либкнехта. Открытие нового электросварочного цеха. Давайте смотреть видео. Нещодавно на Дніпропетровському заводі імені Карла Либкнехта став до ладу новий трубоелектрозварювальний цех. Досконалими машинами-автоматами обладнаний цех. Робітники успішно освоїли нову техніку. Перш за все, залізна стрічка розрізується на куски потрібного розміру. Далі вона надходить на електрозварювальний стан. Таких станів в цеху 4. Тут металевий лист остаточно перетворюється на трубу. Вже в перші дні цех видає продукції на 17-20% більше, ніж заплановано. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі. Ну як? Правда, уникальные, классные исторические документальные съемочки. Если понравилось, ставьте лайки, делитесь этим видео со своими друзьями. С вами был Виталий Пискун, канал Vital Way. Пока, друзья, до свидания.